Бахкало, ревіло, клало дерева та збивало з ніг. Погодний апокаліпсис накрив Дніпропетровщину цієї ночі. Починався з сухої грози. Небо метало блискавки, пориви вітру доходили до 20 метрів за секунду та жодної краплі дощу. Буревій ламав дерева, зривав дорожні знаки та рекламні щити. Згодом область накрила сильна злива, а подекуди із градом. Найбільше постраждали Дніпровський, Павлоградський та Новомосковський райони. Як повідомляють енергетики, без світла лишилося 85 тисяч домівок. Зранку воїни світла вже відновили електропостачання у майже 20 тисяч осель. Град побив приватні будинки та городину. Люди розповідають про понівечені дахи та паркани, посічені стіни домівок. Град, як перехвилини, яйцю, були більше, а це вже розтало, вже часов 10 пройшло. Багато лиха наробили дерева, що не витримали сильного буревію. Вони падали на автівки, дороги, магазини та навіть балкони. Рятувальники та комунальники всю ніч та ранок розпилювали деревину та звільняли заручників негоди. Блискавки били по будівельним кранам. В соцмережах повідомляють, що від її удару горіли вантажівка та приватний будинок. В Обухівці через негоду впала вежа зв'язку. В обласному центрі затори через повалені дерева та затоплені дороги. Комунальники Дніпра отримали понад сотню звернень про допомогу від мешканців міста. Обірвала негода й контактні мережі електротранспорту. У Дніпрі та Кам'янському введено оперативний розклад руху трамваїв та тролейбусів.